Я дуже тішуся, що ви разом з директором Карітасу, його співпрацівниками і з нашими сестрами Альбертинками творите цю родину, бо ви всі, так як ми кажемо, брати і сестри, дорогі брати і сестри. І тішуся, що ви хочете тут збиратися, деякі кожного дня, деякі коли можуть, щоб разом зустрітися біля цього столу. А ми знаємо, що стіл завжди нас єднає. Цей стіл, про якого ми кожного дня молимося, просимо Господа, дай нам хліб, хліба насушного хліба, того цього повсякденного хліба, насушного хліба та кожного дня. А також і в церкві, в костелі ми єднаємося біля півтора, біля того столу евхаристичного. І я теж разом з вами хочу подякувати ту отцу директору В'єславові, його співпрацівникам, які тут з нами є, деякі в кухні, і сестри Альбертинки, що вони підтримують цю родину, що допомагають нам, щоб ви тут кожного дня могли зустрітися і разом поспілкуватися, поділитися своїми труднощами, своїми радостями. І за те, що ви тут приходите, бо це також і для нас дуже важливе, і ми дуже з того тішимося. І бажаю, щоб Боже дитя кожного з вас наповнювала радістю, миром, здоров'ям, щоб ми всі, які переживаємо теж трудності, ніколи не думали, що Бог про нас забуває, бо і трудності мала також і Марія, святий Йозеф, пам'ятаємо, що не було міста, де Син Божий мог би народитися, що треба було їм також втікати до Єгипту, і також їх життя не було легке. Але Бог завжди був з ними і є з нами, і не забуває про нас. І хай цей новий рік буде також для нас роком миру і доброжичливості і здоров'я. Всього доброго. Христос рождається. Благослови, Боже, нас, цю їжу, тих, які її приготували. Поблагослови також цей білий оплаток, яким ми будемо ділитися між собою і передавати собі мир, добро, здоров'я і пробачення. Через Христа Господа нашого. Амінь. Нова рава дістала, яка не чекала.